Друзі, вітаю на каналі «Наша дача». Сьогодні я хочу разом з вами оглянути низькорослі томати і поділитися з вами своїми думками, що з ними треба робити. Ці томати вирощуються розсадним способом. Трішки пізніше від наших вони були висаджені. Підгорнути трішки для того, щоб наростити додаткову кореневу систему. Я не буду сильно розгрібати, але ми можемо з вами бачити, що коренева система – тут спостерігається, але якщо ось цей маленький корінець ми відірвемо, то кінчик цього корінця, він підсохший, потемнівший, підсохший, сенсу в такому корінці немає. Тому що верх цього пагорба, який підгорнутий, він постійно пересихає. І в сухому ґрунті корінці відмирають з часом. Як проводяться поливи ось при вирощуванні таким способом? Проливається поруч з цього боку, з того боку, для того, щоб краще розвивалася коренева система, тягнулася до води, яку наливають ці борозди. Я б зробив ще більш такі, ну, яскравіше виражені заглиблення, щоб вода тут добре трималася, не розповзалася по всій грядці. І коренева система, щоб могла напиватися. Давайте оглянемо самі рослини. Я не знаю, які сорти. Одразу хочу сказати, частина рослин виглядає ось так, наче непогано. А частина почувається зовсім, ну, недобре. Це по них можна побачити. Що я одразу ще побачив? На стеблі цієї рослини я бачу, це попелиця. Вона жива, тому що ці рослини не оброблялися. І ці попелиці можуть розповсюдитись, розмножитись і наробити багато шкоди. І для інших рослин, і в тому числі для томатів. Що ми можемо побачити на листях? Ну, ознаки нестачі деяких елементів живлення, жовтіє трішки, погано розвивається. І ось рослина така, ну, відносно вона слабка, на мій погляд, але вона вже починає цвісти. Сусідні рослини ще більш, вони вражені. Ну, це схоже і на фітофторус. І рослина, звісно, не розвивається. Її терміново треба обробити якимось препаратом на кшталт квадріс, можливо, підійде для цієї. Неможливо, а я б обробив би квадрісом чи рідаміл Gold R. Це мідьвмісний препарат, щоб придушити ось ці хвороби, які починають розвиватися на цієї рослині. Якщо це не зробити, ну, бачите, молоде листя, воно вже гине. І відповідно, ця рослина, ну, її, якщо не врятувати зараз, не допомогти їй, вона загине. Нічого не буде. Ось на цій те саме відбувається. Тут лист крутиться, тому що коренева система, вочевидь, слабка. Вона, ну, як її подивитись, я не знаю. Я не маю права тут копати сильно, але я впевнений, що не вистачає подачі води в рослину. І рослина починає скручувати листя, щоб поменше випаровувати води, щоб не перегріватися. Ховає листя. Треба працювати з кореневою системою, але якісно не проведеш тут полив, і все починається з того, що треба технологічно зробити можливість проведення поливу, накопати борозди, пролити, можливо, з укорінювачем одразу посприяти розвитку кореневої системи, можливо, для кореня, щоб його врятувати, застосувати який-небудь препарат від кореневих гнилій. Є ціла група таких препаратів. Відновити корінь і паралельно займатися вирощуванням цих рослин. Якщо корінь не дуже зараз гарно працює, треба провести, окрім того, що обробити квадрісом, від попелиці обробити можна додати вертимек, припустимо, чудовий препарат від кліщів, від попелиць, від трипсів і таке інше. Це такий комплекс був би в баковій суміші від хвороб і від шкідників. І також я б застосував для листової обробки який-небудь антистресовий препарат на кшталт Вимпел-2. Чудовий препарат, який допомагає відновлюватися. Ну і багато таких препаратів. Аміностар також, амінокислоти, допомагає зняти стрес з рослин.
І листове підживлення також можна застосувати. Поки погано працює коренева система, листове підживлення, воно могло б тимчасово замінити кореневе підживлення і допомогти рослині отримати необхідні елементи живлення, яке я б застосував листове живлення, щось на кшталт плантафол з формулою 20-20-20 по листу. Це саме ті макроелементи, а в плантафолі є ще і мікроелементи, які допомогли б зеленій частині рослини трішки відновитися. Якщо немає плантафолу, хоча б 20 грамів карбаміду на 10 літрів води і провести обробку. Одразу ми б провели насичення рослини достатньою кількістю азоту. І рослина стала швидше зеленого кольору, а зелена рослина – це рослина, в якої можуть відбуватися процеси фотосінтезу. Тобто рослина вже почала працювати на отримання сонячної енергії і на відновлення листостеблової маси. Бачите, скільки проблем з цими рослинами. Чи можна залишити все так, як є? Звісно, можна. Але що тут отримаємо? Ну, з цих рослин ще трішки отримаємо. Хоча їм зараз треба допомога. Ось це може почати розходитись по всіх листах наступних. Я зараз прийду, помию руки, тому що ось це ознака фітофтори. Ось. Тому Рідаміл Голд, МЦ, Рідаміл Голд Р, або Квадріс, або багато-багато інших препаратів, друзі. Обробка, в першу чергу, знезаразити все, що є. Ось ці рослини обов'язково. З цих, якщо їх не почати прямо зараз рятувати, ну, звісно ж, нічого не буде. Це, що стосується ось проведення підживлення. І під корінь я б також провел підживлення після того, як налагодили полив, як провели полив з укорінюючим, допомогли розвитку кореневої системи, я б одразу, ну, через день, два-три провів би полив якимось добривом з підвищеним азотом. Ось цим рослинам їм треба нарощувати зелену масу. Ось ці рослини я б підживив, ну, якимось таким універсальним добривом з однаковими частинами по азоту, фосфору, калію 20-20-20 або щось подібне 5-5-5, якщо рост концентрат. Ну, що може ось така рослина в такому розвитку, який врожай вона може витягнути? Вона зараз почне скидати квіточки, залишить одну-дві ті, що зможе витягнути. Вже тут бачу, що на місці поєднання квіточки з китицею, тут вже змінюється колір, він жовтіє, і це свідчить, що процеси відділення квіточки від рослини відбуваються. Їх вже не зупинити, ця квіточка буде втрачена, багато інших, але ось ці наступні можна ще врятувати. Бачите, як не беруть, вчора проводився полив, тут наче так і трішки волога є, але скоріш за все, її недостатньо. Рихлення, мульчування, виключити перегрів і обробка, звісно, антистресовими препаратами. Ось що я б зробив з цими рослинами. Поборотися за них ще можна. І, в принципі, можна отримати через деякий час на них непоганий врожай. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!